Найбільшу увагу привертали воєнні трофеї. Боєць 7-го окремого батальйону з позивним «Вірний» виставив на аукціон кулі, які знайшов на метеостанції Донецького аеропорту. Ціна символічна, головне – мета. Я приніс дві кулі. 7,62. Почнемо з 5 гривень. Ну, байдуже. Головне, щоб купили, і гроші будуть передані на батальйон. 10-20 гривень. Мета аукціону – збір коштів на потреби військових. Це можливість контакту з людьми, і щоб люди знали про те, хто такий 7-й окремий батальйон добровольчого українського корпусу. Тобто, що це не запасний батальйон, це не і хлопці, які і дівчата, які просто там нічого не роблять, і все таке, що це переважно хмельничани, переважно подоляни, які воюють на теренах буремного сходу України і стоять за наше мирне небо. Кошти потрібні для і технічного забезпечення, і матеріального. Зараз міняється зима-весна, потрібна зміна форми одягу, потрібна зміна взуття. На аукціоні були не лише воєнні трофеї. Дарина Воробей, приміром, окремим лотом виставила вази, розписані власноруч. Аби зібрати більше коштів, до благочинності долучилися і волонтери, і просто охочі допомогти. Тут пропоную нашим глядачам українську символіку і символіку правого сектору. І ці вилучені кошти, які сьогодні, я думаю, що торгуємо, то обов'язково підуть на правий сектор, на підтримку 7-го батальйону. Чоловік вийшов ікону Божої Матері. Він каже, ну, зазвичай на ринку така-то там ціна, я то стільки-то затратив, ви там скільки поставите, стільки буде. Тобто він не казав, що поверніть мені кошти, які я затратив. Він просто так приніс цю ікону і сказав, от, будь ласка, продайте. Виручені кошти, звичайно, на батальйон. Купувати речі почали ще до початку аукціону. Хмельничанин Артем придбав браслет у характерних кольорах. Стрічку придбав з метою підтримки 7-го батальйону правого сектору. А маленькому Данилку сподобалася двокольорова гільза. Сподобалась тобі? А чому вона тобі сподобалась? Кольорами. Справжні торги розгорнулися навколо тубусу від гранатомету «Муха». 950 гривень – раз. 950 гривень – два. Тисяча гривень. Тисяча гривень – раз. Тисяча гривень – два. Тисяча гривень – три. Продано. Дякуємо за покупку. За тубусом на аукціон прийшла і пані Надія. Та каже, трошки не вистачило коштів для торгів. Тож придбала уламок від снаряду. Цей моторошний осколок я купила для історії. Він буде в пана вдома. Організатори планують і надалі проводити подібні акції.